Нарешті ми поговоримо про моду, як треба підтримувати свій стиль з людиною, яка є засновником і куратором бренду Ніка Медісон, засновник освітнього проєкту Ніка Медісон Скул. Сама Ніка Медісон в нас в гостях. Доброго ранку. До речі, в нас є невелика візитка, яку ми підготували про вас, що ми знайшли в інтернеті. Давайте зараз подивимось. Ніка Медісон – талановитий молодий дизайнер одягу, режисер-сценарист, фотограф, відома правозахисниця, яка бореться за права братів наших менших. Активно виступає проти використання натурального хутра та шкіри, популяризуючи гуманне ставлення до тварин. В свої 23 роки вона встигла створити більше 10 колекцій, серед яких спільні з брендом Harley Davidson. Нові ідеї на межі моди та мистецтва, скромності та виклику, стриманої сексуальності, спеціально для показу створені тканини, специфічний стайлинг. Дизайнер під враженням байкерської культури створила стилістику, яка поєднує легендарний американський бренд та дух свободи. Улюблені її дизайнери – Том Форд та Олександр Вонг. Якщо їх поєднати між собою, то в них я пізнаю себе, стверджує Ніка Медісон. Серед інших її яскравих досягнень – короткометражний фільм на тему екології та навколишнього середовища, який і став своєрідним поданням колекції FV1617. У головних ролях виступили Лаех спільно з засновником веганських ресторанів Рудольфом Краєвським. Істинне щастя – чувствувати свою важність в этом огромном мире, где нет границ и конца. Ну що? Чи працюють наші мікрофони, ми хочемо спитати. А це загадка, яку ми відгадаємо в форматі «буде чи не буде». От у мене таке запитання. Ніка, ти створила школу, як написано на сайті, яка не має аналогів. Да, у чому унікальність? Унікальність в тому, що преподаю в этой школі я, тому що мені вдалося создати бренд з вообще мінімальним бюджетом, це було 300 гривень, і з допомогою цих денег я в течение 5 років розкручила його і вийшла на хороший оборот. І как бы тепер стала одним із ведучих дизайнерів нашої країни. Таке за 300 гривень. 300 гривень. Да, ізначально це було вот 300 гривень. Що це був за матеріал? Це був катон. Ага. Вот. Я купила ткань и дома пошила первые как бы, два изделия, выложила ВКонтакте, их продала. И потом поняла, что опа, это работает, пошила еще одно, потом платье, его сдала в аренду, много раз сдавала ему в аренду. И так заработала как первый минимальный свой капитал, который потом вложила. Ага. Я, до речі, була в цій школі, і мені дуже сподобалось, тому що як молодим підприємцям це дійсно дуже цінна інформація. Але в мене таке питання. Ти багато розповідала про свій власний досвід і свою історію створення бренду, але там була і така інформація дуже специфічна. Ти десь навчалася цьому, чи все це тільки твій досвід? Ну, я училась на дизайнера одежды в колледже, но это был как бы вообще неважное образование, потому что там я вообще ничего. Во-первых, я не училась уже, будучи в колледже, потому что я работала уже. То есть мне было 18 лет, когда я уже начала свое дело. Вот. И в колледж мне вообще ничего не дал. И все просто постепенно я сама узнала в интернете, в книгах. То есть там о пиаре, о маркетинге, то все я изучала это уже сама в интернете. Скільки міст ти вже проїхала і які ще плани? 6 городів ми зараз проїхали вже. І поки на цьому все, тому що кожен мастер-клас йде 5 годин, і я просто втрачаю голос. Да. Я вже нічого не можу говорити, і це дуже жорстка усталість, тому зараз ми на цьому закінчили, і далі цей проєкт переходить просто на YouTube. До речі, я знаю така цікава інформація. На одному з майстер-класів ти розповідаєш якусь інформацію, якусь там, я не знаю, що ти казала, але просто жінка розплакалась. Да, это что было так. Было? Потом она ехала потом всю дорогу домой во Львов и плакала. Почему? Что ну, там? Ну, я не знаю, там... мне кажется, у нее просто что-то перещегнуло в голове, и она поняла, что очень все просто. То есть она, все люди очень сильно себя как бы кодируют и прячут какие-то рамки, с помощью которых они ничего не могут делать, думая, что что-то им запрещает государство не то или что-то еще не то. Но на самом деле проблема только в них самих. И мне кажется, произошло это у нее как бы как инсайт, сейчас говорят, щелчок, и она поняла, что, боже мой, прямо здесь сейчас она
можете изменить свою жизнь. И вот она начала плакать, и все, і потім плакала всю дорогу. Я теж вже починаю. Ну, ти знаєш, насправді дуже багато молодих дівчат, які хочуть робити свій бізнес. І я думаю, ти знаєш всі ці історії, тому що вони всі приходять до тебе у школу, і вони всі дуже бояться починати. Вони не знають, з чого почати. Ти можеш нам розказати хоча б там перші кроки, з чого почати і як зробити свій бренд одягу? Так, звісно, на самом деле, не люблю так говорити, тому що мені кажется слишком банальним, нужно сделать первое действие, потому что когда ты начинаешь что-то делать, тебе начинает все притягиваться, да? То есть ты начинаешь знакомиться в любой ситуации разной, ты знакомишься с новыми людьми, ты выходишь как бы в другую прослойку мира, и там другие люди, и это все, оно работает магнитом. То есть реально нужно сделать первое действие и не бояться пошить там одни шорты или юбку и выложить в Инстаграм сейчас, это вообще никакой проблемы, да? Но клиента ты можешь найти с помощью книги о продажах, ты можешь прочитать, научиться как продавать, то есть всегда можно найти возможность, но, опять же, нужно понять, нужно ли это тебе, потому что это намного сложнее, чем работать, например, в какой-то компании, потому что ты сам от себя зависишь, и только от тебя зависит будущее даже твоих сотрудников. О, цікаво. От ви сказали, що від тебе все це залежить. Да. Тому що є такий міф, от я буду, в мене буде своя, може, якась справа. Я буду там займатися, наприклад, ну, як ви, дизайном одягу. І от я буду займатися, і все, і нічого не робить. От, тобто, звільнилась і починається інше життя. Треба створювати свій графік, так? Ну, вірно? Звісно, звісно. А от може якісь лайфхаки, як, ну, тобто як побудувати свій графік? Ну, наприклад, прокидаєшся ти, що далі робити? Потім у котрій годині ви там, наприклад? Є дуже крута теорія. Во-первых, как сейчас я расскажу сначала. Сначала все, наверное, мой график заключается в том, что самая основная и главная задача – это питание. То есть если ты плохо питаешься, ты непродуктивный, ты плохо работаешь, и ты сыпешься, и через какое-то время ты просто заболеешь, у тебя будет гастрит, и на этом все закончится. Как так можно есть, как чудово выглядать? Потому что я бегаю после на работу. И поэтому питание в первую очередь. Потом рано вставать, но рано ложиться. У меня все расписано, все графики, мне нравится планировать. То есть есть люди, которые не любят планировать, наверное, я не могу вообще прожить жизнь, мне ничего не спланировано, мне кажется, что все сыпется, если я ничего не держу в руках. Вот, но это не всегда хорошо. Есть еще крутая такая формула, что наш день, он делится по 8 часов. То есть 8 часов ты спишь, 8 часов ты отдыхаешь и 8 часов ты работаешь. Навіть так, є час на відпочинок. 8 часов, мы просто не замечаем этого времени. Если вы поделите 24 на 3, это же будет по 8, правильно? Но мы навіть первые 8 годин на сон, мы их уже втратили. Працюючи тут, тому у нас не працюється 8 годин спати, що ще? Ну, а чи можна взагалі 8 годин спати і чогось досягати? Тому що дійсно здається... Моє перше правило – це висипатися. Я ніколи не буду жертвувати своїм здоров'ям ради бізнесу. Тобто я 8 часов я посплю, і тільки потім можу йти в бой. Це дуже важливо. Цікаво. Але це не одразу. Спочатку я вбила своє здоров'я, а потім вже стало так. Ну, тобто ми зараз на тій стадії, коли ми вбиваємо своє здоров'я, тому що ми прокидаємося дуже рано і дуже мало спимо. А потім ви не можете лежати спати після, наприклад, ефіру. Нам не дають, нас тримають ось так за руку, ми можемо це робити. От, таке запитання. Мені от здається, що, знаєш, зараз у тебе один, вже своя школа, купа є одягу, який ти з різними зірками, і ти багатьох зірок вдягаєш. Чи була у тебе якась така дитяча історія, знаєш, де ти виходила перед батьками і показувала свої наряди, можливо, щось там вдягала? Ні, такого ніколи не було. Я не знаю, чому. Я твердо була впевнена, що я буду займатися модною індустрією одягу. Но такого никогда не было. Прям в детстве я мечтала быть воспитательницей в садике. Мне нравилось. Не знаю. Майже вышла. Когда я была в садике, мне хотелось всегда быть вот воспитательницей в садике. Но потом как-то вот у меня бабушка портная, я видела, как она это все делает. Дедушка рисует, художник был. І тому так все закрутилося. А ти знаєш, Дмитро підвів до питання, яке я хотіла задати, про те, як формується смак. Тому що мало мати гроші, там, сміливість, щоб почати бренд, але ж треба зробити одяг таким, щоб його можна було продати. Яким чином виховувався твій смак? І чи взагалі це можливо? Чи людина тільки народжується зі смаком і почуттям стилю? Мені здається, що в принципі в кожному чоловіку можна розвити цей талант. Але в будь-якому випадку, яку би ти одежду не робив, на будь-яку одежду знайдеться свій покупатель. То есть есть разные люди, у всех разный вкус, и что бы ты ни делал, если ты знаешь круто и разбираешься в пиаре и в маркетинге, и разбираешься в продажах, ты продашь все, что угодно. Но если касательно уже вот прям реального вкуса, то
я никогда раньше, наверное, не смотрела показы мод, но потом поняла, что, блин, все-таки надо, потому что там, да, все там, мои там, конкуренты все смотрят, а мне было все равно, потому что, вы знаете, делаешь то, что тебе нравится. Потом начала смотреть, и как бы так оно немного воспитывает. А так в целом я стараюсь не сильно не углубляться, потому что когда ты слишком углубляешься в чужое творчество, ты начинаешь, не контролируя, себе брать эти элементы. А мне не хочется потом там, делать копию на что-то. Поэтому это тут тонкая грань. Увага, складне запитання. На якому зараз рівні взагалі фешн-індустрія в Україні? І куди вона взагалі рухається? Ну, зараз вона дуже круто продвигається вперед, і я дуже тому рада. У нас слишком много крутих людей стало в этой індустрії. У нас також, да, і паралельно шоу-бізнес розвивається, дуже много качественной картинки виходить. Поэтому мені кажется, що нужно сейчас прям прыгать в эту лодку і всім плыть в ней, потому що, во-первых, фешн-індустрія — це одна із самых прибыльных вообще бізнесів там на третьем місці, да, після там нефті і різних моментів. Поэтому это крутая. У Слави просто є свій бізнес. Завод з нафтопереробки. Ось. Я просто знаю. До речі, як тобі працюється з зірками? Яким чином ти до них підходила, коли тільки починала? Бо першу сукню, я знаю, Надя Дорофеєва одягнула, да, так, твою? Да, да, да. Я не знаю, все очень легко. Я не боюсь, там, у меня нету такого, что дрожат коленки, я волнуюсь. Ну, они такие же люди, и как бы, да, они работают на свою аудиторию, я на свою. То есть, ну, как-то очень все просто, все очень легко. И я никогда, например, не работаю с тем человеком, который мне неприятный. Потому что я знаю, что я не смогу скрыть на своем выражении лица, что мне этот человек неприятный. Да-да-да. Поэтому, как бы, все легко, и я работаю с тем, мне нравится, и как бы все происходит очень легко. А с кем тебе подобається працювати? Да, ну со всеми, с кем я работала, мне все очень приятны. От цікаво, в тебе є багато зірок, з якими ти вже попрацювала. Може, є якась мета, з якою зіркою ти ще хочеш попрацювати? Може, світова якась зірка? Якась світова? Світова, так. Ну, от мені дуже подобається Аріана Гранде. Так. Вот, очень-очень нравится. Когда-то мне нравилась Майли Сайрус, потому что я видела в ней какое-то вот соприкасание в концепции. А так, в принципе, сейчас Ариана Гранде вот прям очень она мне нравится. Мы как невігласи, мы не знаем, кто это. Але я знаю, я дуже надихнулася, тому що я була б щаслива побачити Аріану Гранде у сукні від Нікі Медісон. Так що я тобі бажаю, щоб це збулося і щоб всі твої плани вони реалізувалися. Тож дякую велике, що завітала. Гарного тобі дня. Чекаємо на нові колекції. Можливо, Діана теж буде у них. Я готова. Я дуже люблю одяг від Ніки. Чоловічий одяг, тому що в тебе є чоловік, треба його також одягати, а потім ще й на нас щось перепаде.